Radio.ua Chicago. Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю. І вас вітаю. Рев'ю інформаційних подій. Починаю з тої, яка сильно так піднесла, може навіть якусь таку навіть надала ще один такий допінг ейфорії в українському суспільстві. Проголосовано закон про, ну, так званий закон про заборону релігійних організацій, афілійованих з Росією. Багато хто це вже остаточно подав ось як фактичне закриття чи заборону Московського патріархату. Не підважуючи важливість і пафосність, і помпезність злі цього голосування, воно є знаковим і вже такий старт задано, я насправді волію сам себе осуджувати, тому що я знаю ліворукість, яловість і таку підступну халатність виконавського рівня всього того, що прекрасно завжди проголошується законами, але коли діло доходить до формального і практичного виконання реалізації, вилазять дві ліві руки і три колори в голові. Ось я маю підозру, що таке саме буде і тут. І я маю підозру, що, власне, це до Дня Незалежності, звичайно, приурочено і буде підписано швидше за все якраз під День Незалежності, з відповідним пафосним текстом на суфлері, який актор прекрасно прочитає і скаже, що ось ми духовну окупацію долаємо і так далі. І насправді по формі це буде так, і цьому треба, звичайно, рукоплескати, підтримувати і тішитися. Але я більше є прихильник дій. Бо зараз все те, що ми бачимо по цьому голосованому закону, я це сприймаю як декларацію намірів держави. Це лише намір зараз. Я більш ніж впевнений, що ми ще будемо свідками дуже довгого, тягучого до непристойності розтягнутого серіалу. Позаяк така масивна і дуже структурована і глибоко ешелонована структура руського міра, як Московський патріархат, на якому базується сама доктрина окупації. Тому що рідність цієї землі для русських подається через Київську Русь, звідки, власне, православ'я на їхній політі пішло. Тому оскільки в основі окупації територіальної стоїть духовна, то, звичайно, це є дуже масивна, потужна структура, яка має сакральне значення для Росії. І тут або, і ми дуже часто про це говорили в наших етерах, або має бути системний підхід, або це не чіпати, або чіпати систему. В даному випадку я підозрюю, що тут закладені такі собі сліпі зони, які дають можливість саботувати або розтягувати, або просто дуже вдалеку юридичну тяганину і тягамотіну заводити ось це священне викорінення Російської православної церкви, руського міра, путіно-кирилівської оцієї духовної, псевдодуховної структурки, яка допомагає окупантам окуповувати. Я більш ніж, якби так, ну, з відсотків на більше 90 очікую зараз великих пробуксовувань на виконавському рівні, тому що ми вже мали голосований закон про перейменування Московської церкви в Російську православну. Прошу сказати, чим воно закінчилось? Відповідаю, нічим. Тому що Міністерство юстиції, де міністром є Малюська, саботувало повністю цей закон. Підозрюю, що буде так само і тут. Тим паче, що виконання, основне навантаження виконання цього закону по виявленню цих афілійованих з Росією релігійних організацій покладено на таку собі мініатюрненьку досить службу, державна служба з етнополітики і свободи совісті. Вона буде виявляти десятки тисяч організацій, тому що всі парафії місцеві зареєстровані як окремі юридичні особи здебільшого.
По кожному треба оформити судовий позов, по кожному піде експертиза, це займе масу часу, і тут раптом виявилося, що це і структури, яка буде виконувати цей закон в штаті, аж раптом один юрист. От на цьому і треба закінчити розмови про те, що системний підхід. Тут, я думаю, буде ще дуже цікава ситуація з судами, оскільки суди, як ви знаєте, в частині своїй, ми знаємо це по скандалі з Львовом, який, виявляється, російський паспорт має. Тут в судовій системі зашито дуже багато московського лобізму, завжди було. І оскільки в нас суди люблять по 5 років щось розглядати, я підозрюю, що багато справ, ініційованих державою по забороні там роботи релігійної організації, яка там за 9 місяців закон віддає, знаєте, як вагітним, дає термін 9 місяців, типу, порвати свій зв'язок з Росією, знаєте, ну теж. Тому це все почнеться лише аж з наступного року. Та навіть якщо й почнеться, то ті суди будуть тривати безконечно довго, з масою оскаржень, з купою експертиз, які зависнуть в експертних органах. Тому я очікую тягомотіни. Я не вважаю, що в Україні заборонена Московська церква, оскільки дуже багато парафій умудряться так церковне право розвернути, що довести свою неафілійованість Москві. Скажуть, що в них інша юрисдикція, покажуть якийсь там томос внутрішньоправославний 92-го року, який ще патріарх Алексей колись там дав українській, московській цій церкві. Там буде ще дуже багато такої казуїстики, яка по суті то, ось вона якби задасть старт, але мені здається, воно буде таке, от, знаєте, таке неповоротке і дуже довготривалий процес. Тоді, як я, ну, щоб закінчити цю тему, вона для мене достатньо очевидною, я залишаюся при своїй позиції, що державна воля і політична воля тут має превалювати. А йде мова про майно в першу чергу, про оренду майна, про земельні ділянки, про арешт рахунків, про депортацію з України всього чернецтва, яке має паспорти Російської Федерації, а це більш ніж, ну, половина буде точно. Тому тут такий непочатий край роботи, що це держава має, борючись з такою махіною, як Московський патріархат, вона сама має бути махіною. Не якась там державна служба з питань свободи совісті, про яку ніхто навіть не знає і на сайт якого ніхто не заходить. Ну, дуже багато людей взагалі навіть не знають, що є така служба в нас. Якась державна служба з етнополітики і з свободи совісті. Сильно багато людей чули колись про її бурхливу діяльність, та ні. Тому от або це махіною проти махіни робити, маючи все-таки державний запит на це і суспільство до цього дозвіло. Або воно отак розтягнеться, умре в судах, буде оскаржуватися, буде тягнутися, десь там частково щось зможуть зробити, де дуже такі кричучі випадки для задоволення суспільного інтересу, десь ні. Тому я тут швидше на старті, на порозі дуже ще довгого марафону з великими вибриками другої сторони, як то кажуть. І я би на це себе налаштовував, хоча безумовно тут сам факт, політичний факт голосування в Верховній Раді такого законопроекту, він уже є безумовно важливий, це є теж частина ось цієї деокупації, і це добре, що держава це хоча б на формальному рівні уже задекларувала. Лишається, власне, тут основний, це вже виконавський, практичний рівень. Свої застереження я тут сказав, ну, але я думаю, час нас, я думаю, розсудить. Я ще скажу так, ще на завершення, чому я, власне, про махіну більше говорю. Тому що 33 роки держава захищала Московський патріархат. Не то, що навіть захищала, вона його обстоювала. Вона робила 33 роки Московський патріархат основною конфесією в нашій країні. Вони мали повністю політичний лобізм беззастережний. Основні фінансисти Московського патріархату завжди носили депутатські значки, були недоторканними і перебували на найвищих посадах. І вони мали найбільше майна, тому що одного Новінського взяти. Це є олігарх, мільярдник, а це є фінансист Московського патріархату. Це дуже складна структура. 33 роки вона не просто розвивалася в Україні
як от духовна окупація. Вона ще й захищалася і обстоювалася державою. І, власне, тепер, щоб це відмотати, мають бути такі самі, ну, такі масштабні процеси, як і масштабними була оця духовна окупація. Це має бути абсолютно рівнозначно, а не так, знаєте, покласти це на якусь структуру, яка має в штаті одного юриста, і, ну і що? І всі будуть бігати, тішитися, що на закон проголосований. Тому, я думаю, треба просто адекватно до цього поставитися, привітати сам факт політичний, але й далі вимагати від влади уже ще більшого, такого рвійного, такого ще енергійнішого, власне, вже практичного втілення. Тому що на практичній реалізації у нас в Україні здебільшого все і вмирає. І дуже би не хотілося, щоб і цього разу так було. Дякую, пане Остапе. То, судячи з ваших слів, чи потрібен був взагалі цей закон, в принципі, ну і Служба безпеки України, чи могла б вона взятись за таку роботу? Тобто кожного попа перевірити, і держзраду ніхто не відміняв. Ну, бачите, тут зовсім інша юрисдикція. Йде мова про заборону релігійної діяльності. А все те, що проходить по держзраді, це є злочин перед державою. Це зовсім різні речі. Це зовсім інша підсутність і підзвітність, юрисдикція, тому це докупи не буде ліпитися. Це просто буде йти, можливо, як паралельним процесом, але, перепрошую, 33 роки ми згаяли. Московського попа з України треба було смердячим триколорним кадилом, блін, гнати в 91-му році, як тільки повідкривалися церкви, і греко-католицька церква, і православна вийшли з-під підпілля, куди московська ортодоксія загнала на Соловки і на тюрми. Ось тоді треба було, а в нас тепер подивіться, хто в нас. От хто в нас були московські попи в Україні. Самі почитаємі люди. Подивіться на їхні маєтки, на їхні лаври. Все майно, яке в Україні віддавалося їм. Вони мають мільйони квадратних метрів. Все під оренду, десь, розумієте, одна гривня, десь взагалі пільгова. Ну, вибачте на слові. Ну, в нас розвивалася ця мережа духовної окупації. Держава сама це робила. Тепер, коли вже, знаєте, зрозуміли, до чого це дійшло, що кожний другий батюшка, це, вибачте, як не наводчик, як не коригувальник вогню ракетного, то розповсюджувач всяких брошурок про «Руський мір», «Новоросію», там якусь київську купіль, розумієте, з якою носиться, як придурки списаним сонцем, тою торбою, розумієте, і собі це присвоїли. Тому, розумієте, в мене є відчуття, що це так задалеко зайшло, що зараз, щоб з цього задалеко відмотати назад, то треба не бути акторами і грати на форму, а йти по змісту. По змісту йти. Власне, от по цьому основна зараз заковика. Тому що так, проголосували, все добре, чудово, всі отримали аплодисменти. Але це має бути заборона релігійної діяльності. І що, завтра всі ті, які там десь, розумієте, в вагончиках правлять служби за здрав'я Кирила і Путіна, прямо з завтрашнього дня вже не будуть мати тих вагончиків, чи не будуть десь. Розумієте, це є дуже масивна річ. Я і про то й кажу, до цього треба підходити відповідно. Або масштабно, ну зараз вже нема другого або. Держава, якщо вже пішла цим шляхом, якщо буде саботаж, значить ще одна галочка для, знаєте, тої гри на публіку. Ну, будемо бачити. Наша справа просто на цьому би наголошувати, до цього привертати увагу і не давати спуску, і не куплятися на первинну емоцію радості. Тому що всі радіють, що нарешті, уявіть собі, 33 роки державі, знаєте, дозріли до такого рішення. Ну, якщо вже й дозріли, то тепер, я думаю, треба його дуже добре, грамотно, спокійно, скрупульозно, практично реалізувати. Пане Остапе, зайдемо з іншої сторони цієї проблеми. Попит породжує пропозицію, я би так назвав це. Предстоятель Православної Церкви України Епіфаній заявив, що закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із РФ, дає можливість відкинути російське ярмо. Він закликав православних вірян приєднатися до ПЦУ і готовий до діалогу з митрополитом УПЦМП Онуфрієм. Це Епіфаній сказав в ефірі телемарафону, до речі. Ну, я вітаю, звичайно, таку гарну позицію, але ми прекрасно розуміємо, що московський патріархат своєї більшості не буде нічого з того виконувати. Вони знайдуть юридичні казуси це не виконувати, зберегти свою юрисдикцію,
відкинути буцімто зв'язок з Москвою і продовжувати далі свою діяльність. А як довести зв'язок з Москвою? Що спільний рахунок мають. Розумієте, це такі судові тонкощі, ми ж навіть не почали про це думати. Це ж церковне право, воно таке вітіювати. Там, знаєте, вибачте за такий сумбур, но там чорт ногу зломить. Ну, в тих церковних справах, перепрошую за таку гру слів, ну, але ну так. Тому там ще буде дуже багато такої казуїстики, що, знаєте, будемо ще дивуватися і вчитися, як це ж треба вміти, знаєте, отак все обіграти, перевернути. Тому я не думаю, що тут буде все так дуже прямолінійно. Тут заборонили, і то все перетекло туди, чи перейменувалося. Мені здається, тут буде набагато складніший процес. В Москві розходиться зберегти свою структуру духовної окупації в Україні. Чи вона буде відкрито афілійована, чи вона буде діяти прямо як незалежна. Але ми розуміємо, звідки ноги стирчать і вуха. Ну, знаєте, юридично можна обрізати будь-які зв'язки з Росією. А духовно питання? А на рівні практики літургійної? А на рівні просто доктрини руського міра, яка об'єднує кожного православного руського? Від Австралії до Камчатки. Не має значення. Тому тут питання таке. Юридичні тонкощі можна обійти, на то всі сильно мудрі. А от питання, чи воно відбудеться на такому от глибинному рівні, в мене є дуже великі сумніви, тому що, ну, вибачте за слово, там в більшості випадків говоримо про закінчених абсолютно вже людей, які повністю на своєму стоять, і їм хоч що, хоч кіл на голові тиши. Пане Остапе, пропоную перейти ще до інших тем. Я пропоную так. Перепрошую. Прем'єр-міністр Індії Моді закликав до відновлення миру перед візитом до України та анонсував, що поділиться перспективами закінчення війни з Росією. Яке ж послання привезе Моді президенту України? Ну, от послухаємо, я теж в очікуванні. От, власне, цей візит тут має бути. І Індія є найбільшим покупцем російської нафти, там до 2 мільйонів барелів в день доходило в певні місяці, відповідно, на один з найбільших поповнювачів російської казни. Це є типова позиція глобального півдня про третю позицію. Вони будуть і тут, вони будуть говорити, вони будуть всіх з усіма мирити, бо є національні інтереси, до побачення. І це нічим не зрушиш, навіть не треба пробувати. Тут, мені здається, все в цьому візиті буде найцікавіше кулуарне, і ми точно про це з вами не дізнаємося. Якщо він є контактером, а це є дуже потужна держава, ну, в цьому регіоні номер 2 після Китаю, індокитайському регіоні, то, я думаю, якісь певні меседжі будуть озвучені, і ми про них можемо хіба заднім числом дуже колись там виокремити. Я думаю, що там ніякої секрету не буде. Зараз, мені здається, тема якби миру, примирення є тимчасово анульована через Курську офензиву. І про це вже написав Вашингтон Пост, який сказав, що були двомісячні спроби в Катарі заочно через посередників пробувати говорити Україна-Росія через посередників про припинення вогню, але після Курська це все накрилося, тому що, ну, якби все, це питання знято зараз. Тому я так дуже сумніваюся, що тут щось таке аж прямо проривне приїде до нас з Дель. А чому взагалі потрібно посередників? Як ви гадаєте? Тому що прямий контакт є зараз неможливий. Вони два авторитарні лідери протиборчі відрізали один від одного прямий контакт через зрозумілі причини. Плюс, ну, мені здається, з нашою стороною напряму з Росією взагалі ніхто не буде говорити, тому що ми є для них десубєктизовані, ми взагалі не є сторона. Вони будуть домовлятися лише з Заходом, лише через посередники. Прямої домовленості не буде ніколи, тому що ми не є сторона перемови. Прямих. Ми не будемо. І нею не будемо. Тому тут все одно буде позиція арбітражу. Ну, я так це називаю за аналогію з юриспруденцією, але це не є арбітраж, це така позиція третього миротворця. Це будь-яка інша третя сторона.
яка буде сприяти і так далі. Ну, ось поки що це не є так сильно актуально, бо Курськ якби, цю піраміду перевернув. Але з часом все одно до цього прийдеться, тому якщо прийдеться, то все одно це буде посередницька, така медіаторська роль третіх сторін. Тут вона, як правило, навіть і не в Європі буде. Ми ж не дарма основними такими переговорними платформами для нас завжди були що? Туреччина – це таке, знаєте, не дуже Європа. Оман. Катар, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, там, Саудівська Аравія. От туди-туди. От. Тому, швидше за все, вони на такій нейтральній платформі і будуть гіпотетично в майбутньому. Ми говоримо про майбутнє і будуть оці посередницькі функції здійснювати. Пане Остапе, з'явилася інформація, що український парламент сьогодні підтримав ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Що це таке? У мене дуже двояке до цього ставлення. Я розумію, що це є частиною там євроінтеграції, там вступу в ЄС і так далі, але для мене достатньо показовим є те, що цей Римський статут не ратифікували основні держави світу. Ні Росія, ні Америка, ні багато країн Європи не поратифіковували. Ну, тобто це вже якби от привід задуматись, так? Я тут не хочу вдаватися в такі дуже детальні подробиці, бо цим дійсно треба займатися більш професійно, але те, що з відкритих джерел я розумію, взагалі все, що стосується міжнародного цього кримінального права стосовно, зокрема, військових злочинів, воно завжди буде обертатися проти двох сторін. Ось сама філософія, розумієте, це може бути, але не бути, але сама філософія відповідальності за злочин воєнний, вона все одно йде в дві сторони. Ну, тому що тут, там, де воюють двоє, будуть винні двоє. І завжди цим буде користуватись ворог. Хоча він сам цього не ратифіковував. Тому тут я боюся, поки що, можливо, якщо це для галочки, формально це потрібно там для в пакеті певних законопроєктів про інтеграцію. Та й би одна справа, якщо не дійде справа до якоїсь вже практичного втілення, то воно може так і лишитися абсолютно таким, ну, просто формально, беззубим і так далі. Тут нам, мені здається, ще рано про це судити, бо війна в нас триває. І взагалі вся ця історія з Римським статутом, вона така. Чому її не ратифікували крупні держави світу, вона у відповідь. Ну ось як воно заграє, мені здається, тут хіба в перспективі треба дивитися. Ну, бачите, міністр закордонних справ Кулеба сказав, що Україна зробила крок до ЄС. Ну так, от, тобто, напевно, це отим якась... і обмежимося. От, напевно, це і вичерпний коментар поки що от на цьому і... закінчуємо. Перейдемо далі. Розвідувальне управління Пентагону вважає, що Україна і Росія не мають достатніх військових ресурсів для проведення великих наступальних операцій. А це може свідчити про те, що обидві сторони рухаються до глухого кута. І про це пише Європейська правда з посиланням на Bloomberg. Знову про глухий кут. Так, я читав цю заяву Пентагону, нічого нового, Україна не наближається до глухого кута і Росія, вони в ньому перебувають вже другий рік. Вони з нього і не виходили. Тобто, ну, значить, глухий кут це така метафора, це образ такий мовленнєвий, це зворот, це не треба сприймати абсолютно буквально. Іде мова саме про західні оцінки. От вони так це оцінюють. Вони оцінюють, що проривів не буде. Навіть, от бачите, навіть попри Курськ, який дуже взбадьорив все, от Пентагон говорить це, що воно все згасне, зредукується і далі вернеться до того самого статусу кво. От такий прогноз. Я не знаю, не беруся. Я стою на позиції західних медій, тому що вони дають найбільш вичерпну оцінку і, власне, вони найбільше і ставлять це питання. Ну так все ж таки, чи ця операція досягла свого. Ну, тобто, якщо ціллю операції було взяти території, щоб потім, як розмінні монети, торгуватися з Росією взамін за, то це вже провалено. Лавров сказав, що цього ніколи не буде. Ну, тобто, якщо це була ціль, то вже вона вже провалена. Ну, тобто, далі вже робіть, що хочете, це не буде розмінна монета. Все одно Росія буде це забирати, бо це її територія, ядерна держава, це питання часу, і всі про це пишуть. За економіст,
і CNN, і Bloomberg, і Financial Times, і так далі. Тобто все одно ці питання постають, і вони якраз нас приводять до розмислення на тему, яким чином все ж таки оцей блискавичний оперативний успіх плюс би втримати стратегічним плюсом. Тому що якщо це не втримаєш як свою перевагу, то воно обернеться ще більшим, перепрошую, менінгітом. Ще більшим. Тому що, маючи основний фронт, де йде повзуча окупація і є загроза втрати Покровська, а Покровськ – це є стрижень логістичний, який відкриває шлях до окупації південного сходу України, це пише Пентагон. Ну то за умов таких проблем тут відкривати ще один фронт на 1000 квадратних кілометрів, виникає велике питання, яким чином з цього теж виходити. Тому тут питань більше, ніж відповідей. Пентагон, напевно, швидше за все ставить на те, що воно все, якби як блискавично розвернулося, так воно згорнеться. І ми вернемось фактично до того самого статусу кво, що й було, тільки з підірваними силами з обох боків. І ось такий їхній план. Я далекий від військової аналітики абсолютно. Я можу лише ретранслювати те, що і ви читаєте в відкритих джерелах, і я. Але я схильний довіряти, тому що за моїми спостереженнями за останні 3 роки жоден західний прогноз не був помилковим. Вони ні разу ще не помилялися. Це ми сліпо не бачили, бо ходимо, знаєте, в своїх ілюзіях. Але вони ще ні разу не помилялися. І по контрнаступу, і по наслідках контрнаступу, і тепер, і по весні, і по літу. Вони, як правило, не помиляються, бо в них довгострокова аналітика. Нам це якби не зовсім зрозуміло, бо ми, знаєте, ми від спалаху до спалаху. Ми живемо від прориву до прориву. Тому на тих гойдалках ми вже, знаєте, отакі. А там достатньо холоднокровний підхід. Я те, що от ви запитуєте цю оцінку Пентагону, якщо так, я більше схильний з нею погодитись, ніж не погодитись. Ну, моя особиста думка. Та, пане Остапе, ви бачите, ви так якось філософсько підійшли до цього моменту, як ми живемо. А я ще додаю ще до війни одну фразу, яка завжди обговорювалася: від зарплати до зарплати. Так, Тобто нас завжди. вже це вона не актуальна, тому що у нас люди не зарплатами міряють місяць, а прильотами і тим, що ти той місяць прожив. Ви розумієте? Отак це в нас. Я багато людей, якщо так понаєте, ліричний виступ, Так. в моєму оточенні люди не мають планів взагалі ніяких. Ми стали нацією без планів. План один, просто бути. Ось це. Ось так війшло. Тому, знаєте, тому так нам тяжко дається аналітика. Ось це не наш конек. Ми в якийсь впадаємо в ті такі, ось такі, знаєте, оці стани, такі перманентні. І нам тоді ця західна аналітика дуже навіть в тему рятує, ну, принаймні мене. Ну, так. Дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам Дякую. гарного дня, до побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.